Мої вітання. В ефірі телеканалу «Віка» «Час контакту» і мій співрозмовник сьогодні – голова міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Рубан. Вітаю вас, пане Сергію. Добрий вечір. Поговоримо сьогодні про майбутній виконком, який має бути сформований. Нагадаємо глядачам, що напередодні депутати міської ради висловили недовіру виконкому, розпустили цей орган. Натомість міський голова Анатолій Бондаренко наклав вето, бо буцімто станеться колапс управлінський у місті. Після того, знову ж таки, за нього голосували, не доголосували, забракло голосів, але міський голова пообіцяв, що протягом 10 днів він сформує нову команду, презентує її містянам, презентує депутатам і вже одночасно розпустять старий і ухвалять новий. Як ви взагалі вважаєте, що має бути основним критерієм щодо добору членів у виконавчий комітет? Я вважаю, що головним критерієм добору у виконавчий комітет – Черкаської міської ради має бути професійність і вміння стратегічно мислити нових членів виконкому. Це, власне, не лише нових, а взагалі, коли людина вступає на посаду міського голови, чи на посаду заступника міського голови, чи директора департаменту, це дуже відповідальна посада і має бути стратегічне бачення. Тобто не бачення того, що в місті буде через півроку, через рік, а хоча б 5-7-10 років. На жаль, такими якостями небагато людей наділених, але ці якості легко здобути, цьому можна навчитися за бажання. Тому професійність і вміння стратегічно мислити – це головні якості. Чи мають бути якісь табу під час добору? Наприклад, не був членом партії регіонів, не є членом опозиційного блоку, комуністичної партії чи ще якоїсь небудь сили? Моя позиція, позиція партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», що це дійсно не має бути представник або по блоку, або екс-регіонал, або всі, хто має скандальну репутацію, причетні до режиму Януковича чи до комуністичної партії, все-таки потрібно мати нове бачення. І, звичайно, щоб це не був просто навішений ярлик регіонала, а щоб дійсно ця людина має негативну за собою репутацію, як іміджеву, так і професійну. Тому це табу. Почасти так трапляється, мабуть, найімовірніше, найчастіше так трапляється, що виконком пропонують членів якісь певні політичні сили. Відповідно, на вашу думку, чи мають вони нести відповідальність за тих людей, яких вони пролобіювали в цей орган? Я вважаю, що так, тому що так вже склалося традиційно, що, на щастя, є демократія, на щастя, жодна партія не має абсолютної більшості. Це змушує політичні сили і міського голову домовлятись між собою. Хтось може говорити про колапс якоїсь влади за рахунок цього. Але насправді це лише вміння людей сісти, домовитись, взяти на себе відповідальність за певні напрямки роботи і нести її один перед одним і в першу чергу перед містянами. Тому що саме громада міста Черкаси наймає цих людей на роботу, а не якесь прізвище чи якась політична сила. Політичні сили, які делегують своїх представників до виконкому, вони, звісно, мають нести відповідальність політичну за них, але кожен із тих, хто війде в виконком, повинен нести ще особисту відповідальність і мати гідність піти з своєї посади, якщо він дискредитує або Черкаську міську раду, або політичну силу, від якої він прийшов. Тому що у нас заведено, що політична сила має нести відповідальність за певну людину, а ця людина каже, ну, от так вийшло. Тому має бути відповідальність в того, кого делегують, перед тим, хто делегує. Ви згадали про те, що кожен відповідає за певні напрямки роботи. За який напрямок готова відповідати представник, якийсь пролобійований членом виконком від вашої фракції, від вашої політичної сили? Зараз є лише кандидатура, яку оголосив секретар міської ради Олександр Радуцький. Це колишнього заступника міського голови Руслана Сутуленка. Так, поки чинного заступника міського голови. Це пропозиція на включення. За це будуть голосувати депутати міської ради, так, тому ми можемо говорити лише про пропозицію. Він досить непогано почав справлятися з напрямком житлово-комунального господарства. Так. Я сподіваюся, що у разі його призначення, чи коли його призначать, він надалі буде ефективно виконувати роботу, тому що це насправді дуже складний напрямок, який потребує професіоналізму, вмінь і в тому числі вміння комунікувати. Тому що ми бачимо, який був колапс взимку в місті Черкаси з прибиранням снігу, хоча можна було ефективно його прибрати, попри ту кількість, яка була, просто треба було більше комунікувати і краще налагодити роботу комунальних служб. І я взагалі прихильник, коли саме заступники міського голови відповідають за конкретні напрямки, а міський голова займається залученням інвестицій,
перемовинами, презентацією міста і так далі. Тобто міський голова, який виїжджає на об'єкти, які будуються, це не міський голова. Це якийсь заступник або начальник КП, або якийсь завгосп. Ну, мер цього робити не повинен, це точно. Депутати розпускають чинний виконавчий комітет, натомість пропонуєте чинного виконкомівця. Чому так? Маєте на увазі Сутуленка? Руслана, так? Руслана, так. Ми вважаємо, що він не до кінця зміг показати свою ефективність, і потрібно дати ще один шанс йому, щоб він зміг розкритися, показати в першу чергу містянам, наскільки він ефективний менеджер. Тому що, знову-таки, його на роботу наймає громада. Заробітну плату йому платить бюджет Черкас, який формується завдяки платникам податків міста Черкаси. І попри те, що це квота, так, це менеджер, який має працювати на благо саме міста Черкаси. Я вас почула. Під час прес-конференції, на якій секретар міської ради згаданий пропонував певну кандидатуру, пропонували ще й інші політичні групи, політичні сили. Зокрема, пропонували вільні демократи та колишні укропівці, пропонували Олександра Ільченка та Костянтина Старотілатова. Як ви особисто, чи, можливо, ваша політична сила оцінюєте ці кандидатури? Я можу сказати від себе особисто, так, тому що спільно з політичною силою ми можемо після перемовин робити. Я досить нормально знаю обох так названих кандидатів. Досить позитивно оцінюю, особливо Старотілатову потрібно дати шанс попрацювати, показати, що він може зробити на благо Черкас на посаді заступника міського голови. Так, а у випадку, якщо не буде справлятися, завжди можна змінити людину на посаді, дати комусь іншому, можливо, більш ефективному шанс. Тому позитивно. Нині точаться перемовини з приводу того, яким має бути співвідношення заступників міського голови і громадськості. На вашу думку, чи має взагалі бути громадськість у виконкомі і в якому складі кількісному? Я скажу свою думку так, що громадськості не має бути в виконкомі, тому що є депутати, є виконком, набагато ефективніше працюють менеджери, які найняті на роботу, які ходять за посадою на роботу, і легше потім запитувати. Тому що ми знаємо, що більшість представників громадськості заводяться тими чи іншими політичними силами для того, щоб отримати певний баланс. Тому краще взяти чітку відповідальність за заступників, оголосити, які квоти, хто за що відповідає, і так працювати. А громадськість, і навіть без своїх представників в виконкомі, може чітко впливати. Тим паче, що ряд представників громадськості, досить активних в місті, які були в попередньому виконкомі, точніше, в діючому зараз, вони говорили, що вони не можуть впливати на рішення, що вони в меншості. Тоді в мене виникає логічне запитання, навіщо йти в той виконком, і навіщо вони там, якщо вони все одно не впливають. Я вас почула. До слова про чинний нинішній виконком. Депутати висловили свою позицію з приводу того, чим саме не влаштовували ці люди їх на своїх посадах. Яка ваша думка? Чи справлялися з обов'язками, чи ні? Чому варто було, чи не варто розпускати? Я думаю, що тут депутатам краще знати по своїх голосуваннях. Так, але я, наприклад, вважаю, що перший заступник міського голови не справляється з обов'язками. Чому? Тому що перший заступник, він має бути більш ефективним комунікатором, краще працювати, в тому числі, з депутатським корпусом. Це не має бути людина, яка є просто вірною міському голові. Так, тому що міський голова теж найнятий на роботу громадою Черкас. А у нас виходить, що є один заступник, перший заступник, який повністю під міським головою. Так, це нормально, коли є робочі стосунки, нормальні. І так само Геннадій Шевченко, на мою думку, не до кінця справляється зі своєю роботою. Так, це зараз більше стало схоже на якісь заяви, на якісь емоційні зриви. Тобто посада заступника міського голови, вона тягне рівень комунікації людини і рівень представництва. Тому що коли говорить заступник міського голови, це говорить фактично один з керівників міста. І по ньому можна оцінювати громаду міста, і які люди в цьому місті. А спускатися до якоїсь там, перепрошую, лайки вуличної, так, ну це точно не в виконкомі, точно не заступник міського голови. Тут потрібен професіоналізм. Я вас почула. До слова про чинний виконком. Не хочу відпускати цю тему. Нині із представників, із членів виконкому, частина, половина фактично, це громадськість, інша частина, переважно, представники, наближені до однієї політичної сили. Яким бачите майбутнє виконком? Яке має бути співвідношення партійне, чи взагалі не має бути якихось належностей? Я вважаю, що всі політичні сили, які представлені в міській раді, мають повне право делегувати своїх представників до виконкому, взяти за них відповідальність, і в тому числі персонально.
Так, тобто те, що я вже говорив перед цим, що відповідальність політичної сили і відповідальність кандидата. Коли представники однієї політичної сили фактично складають кістяк виконкому, так, заступників, це не зовсім є правильно. Це виникає, викликає бажання в них монополізувати владу, якусь там зверхність відчувати. Тому ті сили, які зараз беруть відповідальність за місто, за виконком, за коаліцію, вони мають делегувати своїх представників і спільно з ними працювати. Тому що і перемоги, і поразки вони мають ділити спільно. І міський голова тут теж має включатися, бути в ролі і комунікатора, і відповідальної особи. Тому що він погоджується на цей склад виконкому, за нього голосували. Тим паче, що де-факто більшість фракцій, представлених в міській раді, підтримували чинного міського голову в другому турі виборів. Якщо взяли спільну відповідальність за місто, то потрібно спільно до кінця її нести. Угу. З приводу виконкому, ще нового вже, точніше, якщо не помиляюся, обіцяні 10 днів на створення нового складу вже минають або й минули. Здається, вже сьогодні минув так, цей день. Чи буде ваша політична сила, Блок Петра Порошенка, звертатися з цього приводу, пришвидшувати якусь міського голову, ну і взагалі якось активізувати мерію? Я думаю, що буде звернення фракції до міського голови, до інших фракцій буде якась спільна заява, тому що треба виходити на якусь точку. Тобто, якщо ми домовились, що, точніше, депутати з міським головою домовились, що формують новий виконком, то потрібно бути послідовними в своїх діях, в своїх рішеннях і брати, формувати виконком. Якщо не вдасться його сформувати, бо політика, вона допускає різні варіанти, тоді потрібно вантажити цей виконком роботою. Але я думаю, що буде сформований все-таки новий виконком, який зайде відповідально працювати на благо Черкас, і який буде мати і комунікацію, і підтримку з депутатським корпусом та міським головою. Ну, будемо очікувати, чим врешті завершиться ця ситуація. Сподіваюся, поспілкуємося про це вже на якомусь наступному ефірі. Але нині це все, що встигаємо на цьому. Дякую вам за цікаву бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі. Дякую.